Вітаємо вас, шановні телеглядачі та радіослухачі, в ефірі спільний телерадіопроект «Тема дня». В студії працює Ірина Гелюк. За словами директора Черкаського центру розвитку місцевого самоврядування Сергія Слинька, Черкащина має усі шанси стати передовою області України за динамікою створення нових громад. Так, у 2017 році з'явилося 20 нових ОТГ із 26 наявних наразі. Втім, залишаються райони, де на об'єднання не зважилася жодна громада. Що заважає їм об'єднуватися? Чи є шляхи вирішення проблем? Про це сьогодні і поговоримо. Моїм співрозмовником є Сергій Гончар, радник з питань децентралізації Черкаського центру розвитку місцевого самоврядування. Добре. Дякую, що ви з нами. Отже, Сергію, запитання насамперед. Чи має директор центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Слинько підстави для таких оптимістичних прогнозів? Зрозуміло, має. Станом на той рік ми входили в п'ятірку областей за темпами створення громад в Україні. Зрозуміло, що у нас немає підстав говорити про те, що темпи будуть у нас знижуватись, тим більше, що наш центр працює більш активно, вже є досвід показати громад існуючих, відбувається врегулювання законодавче тих слабких питань, які не були врегульовані. Тому я думаю, що ми можемо тримати цей темп і надалі, і бути в лідерах об'єднання. Новий рік привів, новий рік, власне, і нові плани щодо об'єднання ОТГ. Які у вас очікування на цей рік? Скільки ОТГ, за вашими задумами, мають об'єднатися? Ну, зараз в Черкаській області об'єднано 26 громад, і ми маємо такі амбіції довести принаймні до 50. Зрозуміло, що це нелегко. Зрозуміло, що ті громади, які хотіли об'єднатись, вони об'єднались у 2017 році. Але ми розуміємо причини, чому громади не об'єднуються. Ми розуміємо ті перепони і зараз з ними працюємо. Тема, яку ми заявили сьогоднішньому ефіру, це проблеми об'єднання. Власне, ми про них сьогодні і маємо намір багато поговорити для того, щоб спробувати роз'яснити людям, з якими перешкодами вони можуть зустрітися і як їх долати. А минулого року вперше відбувся процес приєднання Скотарівської сільської ради до Шполянської ОТГ. А також було утворено і перше ОТГ на межі двох районів. Власне, в чому резонанс цих подій? Роз'ясніть, будь ласка. Ну, перше приєднання, процеси, раніше їх просто не було. І був процес просто об'єднання в громади. Зараз пішов процес приєднання вже до існуючих громад, сіл, які вагались, у яких були певні причини, які, де влада не була готова до об'єднання. І коли вони побачили, що по сусіднім селам, які вже почали працювати, що там набагато краще врядувати, там набагато більше грошей, набагато більше можливостей, набагато більше повноважень, вони починають приєднуватись до вже існуючих громад, і ми думаємо, що цей процес буде надалі поширюватись, поширюватись і поширюватись. Тому те, що з'являються такі перші приєднання, це дуже-дуже чудово. А те, що об'єднання відбулося на межі двох районів, чому? На межі двох районів проблема була в тому, що законодавчо не було врегульовано, коли два різних райони і громада об'єднується на межі, як це зробити технічно. І це було надзвичайно важко, законодавством не було врегульовано. І коли зараз така можливість з'явилась, і перша громада у нас зареєструвалась, така саме, яка складається з двох районів, ми маємо прецедент, і усунута ще одна перешкода, яка заважала об'єднуватись раніше. І є вже приклади, і зрозуміло, що всі шишки набили вони. І тепер громади, які хочуть об'єднатися і вважали, що це є перепона, можуть спокійно це робити і брати досвід уже у цієї громади. Дякую вам. Ми поцікавилися даними моніторингу процесу децентралізації станом на січень цього року, який був опублікований на сайті decentralization.gov.ua. І ось яку картину ми побачили. За даними моніторингу процесу децентралізації станом на січень 2018 року, динаміка формування ОТГ така. В Україні створено 699 об'єднаних територіальних громад. Вони на мапі позначені синім кольором. З них 34 громади очікують на рішення ЦВК про призначення перших виборів. Їх виділено бузковим кольором. Щодо об'єднання територіальних громад в межах районів, то на сьогодні із 490 районів 15, вони позначені червоним кольором, у яких об'єдналося 100% територіальних громад.
У 111 районах це рожевий колір об'єдналося від 50 до 99% територіальних громад. Жовтим кольором виділено 195 районів, у них об'єдналося до 49% територіальних громад. І нарешті білий колір – це райони, де не утворено жодної ОТГ. Їх в Україні 146. Власне, шановні глядачі, хочу нагадати вам, що ми працюємо наживо. Телефон студії 3304-39. Телефонуйте, будь ласка. І нагадую, тему нашої розмови – це проблеми об'єднання громад. І моїм співрозмовником є радник з питань децентралізації Черкаського центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Гончар. Отже, в Україні 146 районів, де не утворено жодної ОТГ. А на Черкащині таких районів скільки? Ми говоримо про 5 таких районів на Черкащині. І чому це відбувається? Ну, перша причина – це є позиція районних рад і райдержадміністрацій. На телебачення, на загал вони говорять, що вони дуже гарно підтримують цей процес, але ми розуміємо, вони втрачають вплив, вони втрачають гроші, і тому, кажучи нам, що ми повністю підтримуємо ці процеси, насправді тиснуть на голів сільських, а ми ж розуміємо, що зараз від них залежить фінансування сільських голів, для того, щоб збавляти ці темпи об'єднання. Другий чинник, традиційний для всієї України, це корупційний чинник. Корупція полягає в тому, що є землі, які надавались підприємцям, і там, де вони надані, скажімо так, з корупційною складовою, підприємець розуміє, що земля у нього оформлена під пасовище, наприклад, а насправді він її засіває, і він платить менші гроші. І коли от саме в такому, таким чином оформлена земля, підприємець підбурює селян, каже, а чого ж ми будемо йти до когось, треба робити, щоб громада була у нас, і тільки у нас громада. Ви ж розумієте, що якщо об'єднуються 5 сил, і в кожному селі сказати, а чого ми будемо йти до когось, потрібно робити центр громади саме у нас, то такого об'єднання не буде. І там, де є корупція, там підприємці зацікавлені в тому, щоб об'єднання не було. І це дуже чітко видно. Тому оті земельні питання корупційні, вони зараз є перешкодою. Але в нас є приклади ОТГ, де оцю складову корупційну було подолано? Зрозуміло. Ті громади, які об'єднались, там її просто не було. Там її або не було? Да, або вона була подолана. Ну, скоріш всього, що її там просто не було. Таких чинників дуже багато. До речі, підприємці, там, де з землею питань нема, вони зацікавлені в створенні ОТГ. Чому? Тому що ті податки, які вони сплачують, зараз йдуть в район, зараз вони йдуть кудись, куди вони їх не бачать. А в разі створення громади ці податки залишаються на місці, і вони бачать, що за їхні податки робиться, і вони можуть контролювати. Тому там, де корупції менше, громади утворюються. Є різні чинники. Я хотів би відразу сказати людям, які мене дивляться, чинників негативних і об'єктивних у децентралізації процесів не існує. Уже все вирішено на законодавчому рівні. Все залежить, будь-який опір, він суб'єктивний. Десь сільський голова не хоче йти на вибори. Десь на вибори не хоче йти рада. Десь політичні партії не готові йти на вибори. Десь є корупційна складова. І це, якщо сільський голова каже, що ми не готові йти на вибори, люди не готові йти на вибори, нам треба подумати, почекати, це потрібно шукати корупцію. Тобто ви хочете сказати, що за ті роки, які триває децентралізація, уже стільки вилізло різних проблем, які на законодавчому рівні врегульовані? Уже врегульовано все. Насправді, уже таких питань, які можуть завадити, які не врегульовані, не залишилось. Перші громади, вони йшли, вони ініціювали зміни законодавства, вони їх пробивали, і вони їх добились. І зараз законодавчо вже все врегульовано. Залишився виключно суб'єктивний фактор. Десь там сільський голова хоче до пенсії досидіти. І каже, це чудово, що громада може отримати гроші на ремонт доріг, на водогін. Але я краще досижу до пенсії, хай вона потім це все отримає. А от скажіть, будь ласка, а скільки часу у тих громад, які ще не об'єдналися, скільки держава їм ще дає шансів? Давайте так. Прямого визначення не існує.
сказати, що буде там 2020 рік і всі будуть об'єднані, чітко ніде не сказано. Але потрібно розуміти, вибори місцеві в 2020 році чергові будуть уже по новій системі і в об'єднані громади. До цього часу об'єднання буде. Більш того, я уважно читав угоду з ЄС, яку ми підписали в 2014 році, і там написано, що Україна звітує перед Європою, а що зроблено по реформам в 2019 році. Це через 5 років після об'єднання, після підписання угоди. І зрозуміло, що не так багато у нас реформ, які можна показати Європі як успішні. А цю показувати, це найуспішніша реформа, яка у нас є, показувати її недореформою теж не захочеться. Тому, можливо, в 2019 році для того, щоб гарно прозвітувати перед Європою, вже буде все закінчено. Але це мої припущення. Зрозуміло. Власне, для того, щоб зробити нашу розмову предметнішою, ми зв'язалися із Лисінщиною, де на сьогодні не створено жодної ОТГ. Поспілкувалися з членом ініціативної групи, яка займається питаннями об'єднання громад, Вікторією Софієнко. І ось що вона говорить в своєму інтерв'ю. Прошу, будь ласка. Насамперед, мабуть, найбільша трудність, яка виникає, то це мало хто володіє навіть на сьогоднішній день у нашому районі от така непоінформованість громадян взагалі. От це є однією з перешкод, коли люди не розуміють питань децентралізації, як то кажуть, із першого джерела, немає розуміння. Можливо, якісь різні погляди, бачення і населення, і сільських голів, можливо, і, можливо, якісь свої переконання, можливо, не знаю. От. Багато на цьому етапі виникає таких питань, коли немає взагалі взаєморозуміння. От хочеться запросити до спільного діалогу, хочеться почути, перш за все, на перший план виставити потреби громадян, простих громадян. От як буде коректно і зручно людям на перспективу. От поки ми цього ще не відчули, не почули, поки в нас йде поділ на такі маленькі групки, от не вміємо ми домовлятися, немає діалогу. Отже, основні причини, озвучені пані Вікторією, це відсутність інформації, порозуміння, інертність громади і подрібнення на такі групки по інтересах, власне, чого, в результаті чого і не відбувається об'єднання. Вона повністю права. Я бачу, наскільки вона вкладається, як вона багато працює саме над об'єднанням в громаду, в Лисінську громаду. І ми туди вже не раз приїжджали, не раз працювали. І що дивно, дійсно, поінформованість дуже і дуже низька. Коли ми приїжджаємо будь-яку громаду, нас зустрічають трохи не з вилами і кажуть, ви хочете нам закрити школи, ви хочете нас розорити, відібрати у нас всі землі, і ваша реформа – це геноцид села. Коли ми починаємо розповідати, як воно насправді, що дає людям ця реформа, в кінці розмови майже 90, а то й всі 100% залу нас підтримують і говорять, дійсно, чому ми раніше не об'єднувались і в чому причина, давайте щось робити, щоб об'єднуватись. І міфів дуже багато. І звідки з'являються міфи? Саме від недостатку інформації. Насправді це дуже дивно, тому що ця інформація публічна, доступ до неї є в будь-яких джерелах. І, власне, Лисінщина – це ж не окрема країна в країні, так? Що от поряд є успішні приклади об'єднання громад, а от Лисінщині думають так. Я думаю, тут проблема в іншому. У нас за час незалежності України не так багато було успішних реформ. І недовіра громади. І недовіра дуже велика. І люди, чуючи слово «реформа», вже починають боятись, тому що вони не знають, що їх очікує. І саме недостаток інформації, він викликає появу всіляких міфів. Це ті страхи, які, в принципі, є перед невідомим у будь-якої людини. Вони мають їх якось оправдувати, і з'являються ці всі міфи. І коли нормально йде роз'яснення, коли люди чують, які переваги має ця реформа, коли вони розуміють, що те, що вони думали про об'єднання громад, звичайні міфи, які до реалій не мають жодного відношення,
навіть ті люди, які були найбільш агресивними проти реформи, починають працювати на неї і допомагати нам. Ви щойно визнали, що справді, напевно, проблема є і в відсутності достатньо інформаційної кампанії. Чи означає це, що на цей рік ви спланували графік свій щільніше і передбачили, можливо, якісь навчальні тури? Зрозуміло, наш центр проводить і прес-тури, і обмін досвідом, і возить і депутатів сільських рад, і голів в інші громади, показує, наскільки вони успішні. Я, як людина, яка бере участь в громадських обговореннях, вже вийшов на рівень, коли в день по 3 громадських обговорення, от, наприклад, вчора було 3 громадських обговорення. Ми працюємо вже, скажімо так, на межі можливостей, але ми розуміємо, що без вашої підтримки, без підтримки телеканалів, радіо, результату не буде. А, власне, ми мали зв'язок ще з одним представником Лисинщини, зокрема, з сільським головою села Виноград, це Микола Демерза. Хотілося б послухати також і його. Прошу. Все почалося з 15-го року. Після того, як мало ж на Лисинщині бути 2 громади, переробили все на одну. По всім тим критеріям, що кажуть, що повинно бути не більше 20 кілометрів до центру об'єднаної громади, де ми підходимо. Розміщені ми і графічно, і так сказати, у нас і школа, і єдиниця лікарня зберегла до тих пір, і газова заправка, і бензинова заправка, і розвивка, і транспортна розвивка. От чому наші переваги. О, але один недолік у нас сидить є. Ліквідовано повністю сільськогосподарське виробництво, підприємства немає, землі роздробили між собою, так сказати, фермера із сусідніх сіл. Оце одна в нас біда. Оцим користуються ці хазяї з сусідніх сіл, і цим все время мені упрекують. А що у вас є? У вас немає нічого, а в нас ще те і те. Ваші діди їздять до нас на роботу. Ось, будь ласка, маємо конкретну проблему. Йдеться про об'єднання 11 чи 12 сіл, але пан Микола вважає, що доцільніше все-таки утворити 2 громади. Їхнє село, яке він представляє, саме Виноград, має розвинуту інфраструктуру, за його словами, але є проблема з роздрібленням землі. Так? От конкретно у цьому випадку, як вирішити цю задавнену проблему? Ну, тут потрібно розуміти. Є Лисянський район. З самого початку він планувався як один район, одна громада. Ми подивилися, робити таку громаду велику недоцільно по одній простій причині. Більше 20 кілометрів буде людям їхати до Лисянки. І це не відповідає тим стандартам, які закладаються в цю реформу. Є ініціатива якраз створити Виноградську громаду, і вона цілком виправдана. Там багато сіл навколо нього об'єднаних. Але є в кожному селі підприємці, які домовились з сільськими головами, яким зараз комфортно, і які мають свої землі, захищають свої землі і вважають, що об'єднання порушить їм нашкодить. І тому вони ініціюють там на базі Рубаного моста, наприклад, зараз об'єднання із 2 сіл на сумарно на 800 мешканців. Ми всі розуміємо, що ті повноваження, які передаються на об'єднані громади, громадою 800 мешканців не можна проковтнути. Це потрібно і кадри відповідні, і установи відповідні робити, і ця громада не буде спроможною. І якщо ми дивимося на Лисянщину, те, що я говорив раніше, вона повністю побита. Будемо робити центр в моєму селі. Заїжджаєш в сусіднє село, ми згодні на об'єднання тільки з центром в нашому селі. І це велика проблема, коли амбіції, отакі саме амбіції, переважають здоровий глузд. І пан Микола, він вже давно працює, вже багато переспілкувався з сільськими головами. Ми вже декілька разів ним спілкувалися з сільськими головами. І ніхто не заперечує, що потрібно робити об'єднані територіальні громади. Всі говорять, що да, децентралізація – це чудово. Але не можуть визначитися, яке село має Але на базі мого села. Зрозуміло. І так всі. До речі, по цій причині і Чигиринщина не об'єднана. От, до речі, хотіла, щоб ви розтлумачили такий момент. А як каже закон, за яким принципом має визначатися це центральне село? Ну, давайте говорити відверто. Є перспективний план.
Він затверджений Кабміном, він затверджений обласною радою, і він обраховувався не по кількості населення, не по території, а по спроможності. Якщо об'єднуються два старця, то на виході буде один великий старець. Потрібно дивитись, чи будуть ці громади, об'єднавшись в одну, мати кошти на розвиток. Якщо цих коштів немає, то нема смисла й об'єднуватись. І коли от громада об'єднується 800 мешканців, у них мільйонні збитки будуть в цій громаді. Що потім з нею робити? Як далі їй існувати? Тому говорити, що є там певна методика, да, вона була і вона закладена в ці перспективні плани, затверджені. Ви бачите якийсь вихід у цій ситуації, про яку говорив Микола Демерза? Іншого виходу, крім спілкуватись з підприємцями, які, по суті, блокують це об'єднання, які ініціюють, що потрібно об'єднуватись по два села, по 300 мешканців, зараз на даному етапі немає. Або чекати, поки всіх не приєднають по спрощеній процедурі перед виборами наступного року. Дякую. Ми маємо ще один коментар про свої проблеми. Нам телефоном розповів сільський голова Лесів Черкаського району Микола Бас. Будь ласка. У нас це кущ, який планується до об'єднання, тому що так воно буде. Якщо ми самі не об'єднаємося, то колись об'єднають нас самих. Це Леськи, Худяки, Саунівка, Чернявка, Думанці. Оце 5 сіл. Оце такий кущ, який можна об'єднати в одну громаду. Ну і звісно, ми ж пропонуємо в центрі в селі Леське, бо це таке село саме більше розвинута інфраструктура. От. Ну, Худяки вже начебто і згідні приєднатися. От, але не всі. Сагунівка проти, загалом проти любого об'єднання. Чернявка і Думанці, сказали, будемо дивитися, якщо Худяки приймуть рішення таке про об'єднання, тоді і нам нікуди буде діватися, то приєднаємося до Лесів. Як такої причини нема. Просто люди кажуть, от нас уже об'єднували в колгоспи, ми це вже знаємо, все одно обдурите, все одно все вкрадете, все одно ми будемо жити, як і жили, без нічого. Все-таки сільський голова села Леське просить депутатський корпус села Худяки віднестись, так сказати, з розумінням того, що об'єднання все-таки буде краще. І на сесії проголосувати за об'єднання із селом Леське. Прошу. Ну, скажімо так, в селі Худяки я був на громадських обговореннях, це були одні з найважчих громадських обговорень по селах, там дійсно зібралось дуже багато людей. І це та історія з тим, що ми готові об'єднуватись тільки на базі нашого села. Сагунівка ініціює на об'єднання на базі їхнього села. Але якщо дивитись по тим перспективним планам, якщо дивитись по обрахунку спроможності, є три села, які прибуткові, і є Чернявка, Думанці, які, в принципі, будуть спроможність зменшувати. Так от, якщо об'єднатися всім 5 селам, будуть гроші на розвиток. Якщо об'єднатися із менш заможними і перспективними селами. Якщо об'єднатись, наприклад, Леські і Худяки, і ще два села, які, скажімо, не такі багаті, у них ще будуть гроші на розвиток, але вже не такі великі, без Сагунівки. Якщо об'єднатись, наприклад, Сагунівка і Худяки, ці два села, вони ж нікуди не дінуться, вони все одно потім приєднаються, вони все одно будуть. Це на певний період, на короткий там може бути, але ж далі їм нікуди діться, вони будуть в цій громаді. То вони зроблять цю громаду, скажімо так, виведуть на неспроможну громаду.
вони не потягнуть ці два села. І таке об'єднання не дасть того позитивного ефекту. І там зараз дуже точаться великі дискусії. Наша позиція проста. Якщо об'єднатися так, як прораховано по перспективному плану всім 5 селам, там дійсно буде спроможна, гарна, чудова громада, яка буде ефективно працювати. Як тільки випадає одне з 3 сіл сильних, скажімо так, ті, які знаходяться біля Дніпра, ця спроможність падає. Ну, власне, пан Микола Бас сподівається на здоровий глузд депутатського корпусу села Худяки. Звертається, ви чули, з проханням почути його і врахувати те, про що говорите і ви. Я щиро сподіваюся, що та розмова і та тема, яку ми порушили сьогодні в цій студії, вона була корисна для наших глядачів. Ми ще продовжуємо створювати і працювати над новими темами циклу ОТГ на Черкащині. Тож сподіваюся, шановні глядачі, що ви неодмінно, відстежуючи наші програми, візьмете цю інформацію до уваги. І проблеми об'єднання на Черкащині будуть вирішені. На все добре.